Всім привіт! Хочу поговорити про глибину, на яку горить мотоблок Моторсіч на автоматі. Давайте зараз поміряємо, на яку глибину він горить. Так, візьмемо рулетку. Тут, де нас йшла польова доска з лемехом, міряємо. Сонце. 20-21. Так, йдемо далі. Відійдемо пару метрів назад. Так само. Ось ішла польова доска. Міряємо рулеткою. 20-21. Так. Ну, пройдемося ще назад. Глянемо тут. Двадцять. Так. Ще можна поміряти. От я візьму таку железяку. Ось. Вона груба. Якщо я її запихну тако сюди. Ну, далі, чим ось тут, де йшла польова доска, ця железяка не полізе. Навіть от під самим великим нажаттям вона зайшла в землю десь на пів сантиметра. От засунемо її сюди. Все, воно вперлося. Міряємо. Ой, не вистачає руки. Листочка положу сюди, де мій був палець. – 22. Ну, орієнтир можна брати, де оця дирочка. Зараз в якомусь іншому місці вставимо. Ось тут. Вставили. Виймаємо. Ну, приблизно там само. Та дирка, чуть-чуть більше. Ну, ще агрономи міряють так. Топчеться на городі. Топчуть. А тут я потоптав. На цьому місці, де топталося, теж засовуємо. Хоп, вперлося. Ось тут дирочка. Зараз ми поміряємо скільки цієї дирки. Так, ложимо. Міряємо. 21 сантиметр. Так, ширина захвату. Десь тако, щоб краще видно було. Ось тут буде краще видно. Ось пішов плуг. Дивимося. Сонце. 21, 22. Ну, ось тут ще можна глянути. Тут 24 виходить. Ось тут 23. Ось так по-різному. Ось тут ще можна подивитися. – 21. Так, заявлені заводом характеристики, що плуг ПН2 горить на 20 см глибину. Це є правда. Ну, бачите, якщо ви хочете глибше горати, то
треба мати трактора або наймати трактора. Мені цих 20 см вистачає з головою. Ну, багато хто говорить, що мотоблоки царапають землю. Мені на 20 см процарапаної землі якраз нормально. Ну все, всім дякую за увагу. До побачення.